Вітно, гляньте, яка милота. Надзвичайно стильний та прикольний літній комплект для дівчинки від бренду H&M. Він складається з ось такої футболочки і мега стильної спіднички. Все йде дуже легесенько, з такого легкого, м'якого трикотажу, в складі 100% бавовни, тому матеріал якісний і натуральний. Не буде парити влітку. Бачите, навіть трішечки просвічується ручка, тобто буде легесенько, не жарко у цьому комплекті. Футболочка має класний ось такий ніжний принт спереду, зручні короткі рукавчики і круглий виріз горловини. Ось так виглядає ззаду, всередині та сама бавовна, без ніякої підкладочки. І дивіться, яка класна спідничка, вона йде з таким цікавим, прикольним принтом, вільного розширеного крою. Також іде трикотажна, легесенька, не буде жарко в ній, максимально комфортно і зручна поясничка, яка дуже добре тягнеться, не перетискає і декоративний класний баночок. Супер прикольний комплект, він дуже стильний, практичний, легесенький, ну просто ідеальний варіант для літніх днів. Тому що вдало обрати розмір, обов'язково заходьте на сайт ilovemommy.com.ua у таблиці розмірів. Ви одразу там зможете замовити онлайн, навіть не виходячи з дому, що значно зекономить час. Вдалих покупок у ilovemommy.